Телетеатр у Дніпрі завжди привертав увагу містян та гостей міста своєю щирістю, привітністю, доброзичливістю, ну і, звичайно, з чудовими виставами. Сьогодні будемо говорити про те, як же працює телетеатр у війну. І до нашої студії ми дуже раді запросити, і вже ось є чудова гостя Ольга Волошина, директорка, художня керівниця телетеатру. Пані Олю, я знаю, що ви займалися волонтерською діяльністю, що і гості були у вас дуже таки багато, і люди задоволені були тим, що є прихисток, є навіть і культурна програма разом з тим. І зараз вже театр може працювати так, як ви зараз. В одному питанні вклали все, мабуть, щоб мене не зупиняти, і я почала саме. Будь ласка, пані Олю, дуже раді бачити вас. Так. Що, я хочу сказати, вітаю всіх на цій програмі. І ви знаєте, дійсно, от я послухала, якраз перебивочка така була, оця пісня, знаєте, вона заводить, мабуть, усіх працівників культури, бо дійсно, якщо не ми, то хто? І от те, що якось всі хочуть долучитися, чим вони можуть, якщо ми не можемо бути на фронті або в теробороні, що ми маємо робити? І я хочу сказати, що, ви знаєте, от війна, вона дає можливість дуже чітко зрозуміти, хто є хто. І коли кажуть, що тато актор, а то шоумен, так ви знаєте, краще шоумен, який підняв всю спільноту європейську, чим гопник, який пішов на країни, йде і зараз щось там планує. І мене дуже оці зміни в людей, з одного боку, насторожують, бо ти до когось ставився добре, а він виявляється якийсь боягуз. І людина, яка, скажімо, Оля Полякова, мене взагалі вразила. Вона мене дратувала, чесно, своїми костюмами, це такі. Але коли вона без макіяжу зробила колискову, я побачила іншу людину. І тому, от, знаєте, і зараз, коли 24-го ми прокинулися, і всіх був ступор, і ніхто не знає, а як жити, як, що робити в цій ситуації. По телефону, як, що? Ми розуміємо, що влада зараз зайнята, ми не можемо задавати їй питання, бо там інші проблеми, і треба щось вирішувати. Ми телефонуємо, а що робити, а як? А, читайте закон, читайте, ви маєте приймати свої рішення, ви маєте працювати на те, що потрібно зараз на часі. Чого ви боїтеся? Треба. І я думаю, прийшов час. А так сталося, що саме біля нас організувався штаб культурної столиці. Наш депутат, який завжди стоїть на сторожі культури, Григорій Гельфер, і інші люди, які там біля нього, вони ж майже, ми ж поруч, ми у дворі. А вони, власне, на Вернацького тут зразу, в такому приватному кафе «Бубамара», до речі, знаєте, і назва така, боже, корівка. Да? От знаєте, якісь такі співпадіння, і він зразу каже, Оля, що в тебе, у мене так, та ми вже, як-то штабом вирішили, і вже 1 березня в театр вже волонтери почали завозити матраси, там речі, ми вже почали організовувати, вже почали приймати людей. Кажуть, так, кого там будемо приймати? А, у вас гардероб є, значить собачих кішечок може там закрити, там щось. Угу. І ми вже почали працювати. Я вам хочу сказати, що мобілізуватися, от люди змогли, колектив театру, дуже швидко. Так ви завжди ж на підйом, легкі. У вас завжди, якщо вистава, то ви швидко всі разом вже ж і працюєте. Ви знаєте, можливо, це, я навіть дуже великому колективу дуже важко розвертатися. От чому все-таки, каже, мобілізація? Мобільні групи, от зараз дивишся, як там приймають рішення, от я слідкую, як розвиваються там події на фронтах, і думаю, це ж все-таки в ментальності закладено. Бо українці гречкосії, вони ніколи ні на кого не нападали. Але якщо хтось прийде, захищалися. Я навіть думаю, а чого тоді в ті роки нас зажиточних хазяїв називали кулаками? Бо кулак показував, не йди сюди, кулак. А по-українськи це був куркуль. Що таке куркуль? Куль-кур!
цілий кур. Розумієте, хазяїн. І от мобілізація, вона в тому, мобільні оці маленькі групи, маленьким структурам легше, але треба, щоб все-таки оцей кулачок був. Якщо довіряють керівникові, якщо керівник довіряє тим людям, у мене зразу же, тільки в перший день, як тільки наш пан Хорошилов сказав, а у вас там кинув клич у групі, каже, будуть волонтери, зразу я, помічник режисера, заступник, всі. І вже з 1 числа, з 1 березня, цілодобово працівники театру вже були на посту. Штаб давав людей, штаб забезпечував, там розподіляв, там годував все, але частинку ми вже забрали на себе. І в нас вже почали появлятися, але зовсім потім відбулося таке, я думаю, ну як це відбулося? У нас приїжджали і від'їжджали, приїжджали і від'їжджали. І раптом маленька дівчинка, 5 років, захворіла на вітрянку. А в приштабі лікарі, і все, вони зразу прийшли, все. Вже... Хто був там, сказали, ви, щоб нікуди не розносити, ви на карантин. І почалося інше життя. І ті люди, які якраз на той час, а це декілька сімей з дітками. І, ну, я скажу, там ще були інші. У нас не допускається хамство або якісь, ну, вони просто потрапляють в інше середовище. І якщо тільки потрапляють, день-два, і вони їх кудись там їх вивозять. І оця група залишилася, і створився ще один такий домашній куточок. Ми почали спілкуватися більш щільно, бо сніданки, обіди треба було привозити. А я ж завжди за кермом. То привезти, відвезти, тут посуд грязний, тут якісь речі треба попрасувати. Там, отаке. Але колектив вже там залишався, і вони почали спілкуватися. І якщо ми в театр, то чому ж ми... Вже можна грати і а у нас чудове фоє. У нас же чудове фоє, розумієте? Якщо у нас в глядній залі, на сцені, отак рядочком лежать білизна, і все там, вони там розмістилися. Ну, ми почали спочатку з фоє. Концертні програми, екран, фільми. До речі, переглянули і про Олександра Поля, і про Яворницького, і про Підмогильного, і про Олеся Гончара. Це, власне, те, що ми раніше робили, але тут стоїть екран, купа часу. Будь ласка, включайте і дивіться. Ви знаєте, коли люди приїхали спочатку, ми ж почали, а ви розумієте українську мову? А от у нас фільми і вистави українською мовою. Вони кажуть, так, все звідки нормально. Звідки приїхали? Переважно. Значить так, я не можу сказати переважно. Із Харкова, із Попасного, із Жорубіжного, із Лисичанська, із Северодонецьк. От ті, що люди приїжджали, ви знаєте, оскільки я приїжджала і організовувала роботу, я вже коли вони тільки вибиралися, кажу, а ви звідки, а ви звідки? З Васильівки останні приїжджали, з Запорізької області, як вони втікали, розповідали, це просто шашне. А це, ну, Запоріжжя 100 кілометрів, і Васильівка 50 кілометрів. Це поряд, як вони розповідають, про ті жахіття, як тут дівчинку 16-річну вже психолог виводив з того стану, який у нас два рази бахнуло, вони зразу поїхали далі, бо вони кажуть, ви навіть не розумієте, що це таке, коли дитина лежить і не під ковдру, під матрас засунує голову і її колотить, і ми всі не знаємо. Ви просто не розумієте, як прориватися через ці блокпости, а вас просто так без всякого не відпускають. Як люди передзвонили, як вони виїжджали з того, як з Харкова виїжджали. От людина зараз каже, а я не знаю, у мене все, немає, все. Зараз вже там всіх сказали, що вже є місця, і там на інші шелтери перевели. Але вони приходять до нас, чекають зараз прем'єру, яку ми вже почали працювати. Коли вони ще були, ми вже почали готувати. Я кажу, так, стоп, зараз концерти. Зараз дитячі вистави для дітей і комедія. Треба
відтягнути від тих думок. Знаєте, я як художній керівник кажу, що ні-ні-ні, от зараз давайте оце пограємо, а потім оце. У нас готувалася до Січеславни дуже цікава робота, до речі, Людмила Колосович, яка зараз в Ужгороді, Маріупольський театр очолює, її виконуючи обов'язки директора художнього керівника, як там у неї вийде, я не знаю, бо частина залишилася там в Маріуполі, частина розпорошилася по Україні, але вона якраз працювала тут, приїжджала проїздом, і ми якраз переробили виставу, бо вже запахло війною, і ми відчули, що треба щось інше, і вона вже переробила. Ми не думали, що 24-го бабахне, а 23-го ми працювали, і героїня гине в кінці, тому що залетіла якась случайна. І вона сидить, каже: Ольга Дмитрівна, я сижу і плачу. І раптом на наступний день таке. От ви знаєте, от творчі люди, це вони якимось відчувають там, звичайно, що буде відбуватися. І тому, коли люди потрапили от нас в шелтер, і ми почали їм і фільми пропонувати, майстер-клас кинула кличі музичної школи, зразу приїхали, бачите, їм гітари привезли. Що така була культурна програма, справді, що люди почали набиратися. Так, так. Всього. Так я хочу сказати, що до нас почали інші волонтери приїжджати, каже, ми хочемо показати. А будь ласка, приїжджайте, музичні самодіяльні колективи і ті, які вже відомі колективи, кажуть, у нас немає сцени, будь ласка, приїжджайте. Ми зараз бачимо, до речі, фотографії. От, а, це вже наша вистава, вже починає, це ми починаємо, як починали роботу, це у нас галерея, і оскільки у нас зала там була зайнята, ми все сунули, здвинули і почали вже в такому приміщенні чітки почали розводити, це такий початковий етап вистави. Ну, це взагалі у нас свят. Та, у нас же так, День театру був. Так. Ми святкували. Ну, ми святкували Пасху, ми день народження святкували. І всі такі рідні, всі стали оці всі люди, які приїхали, кажуть, ми начебто така величезна така родина. Ну це, ну, мабуть, специфіка, що таке маленький такий простір. Бачите, там тортики почали приносити, костюми почали ділитися. І мені здається, що, знаєте, тут найголовніше – це колектив. Це от ви і ваш колектив, які завжди вміли підтримувати. І це завжди у вас так було? А зараз ви розділили ту любов, її багато у вас, ви її просто зараз подарували усім. Ну, ще більше. Ну, можливо, я не знаю, бо ви знаєте, що таке Бог? Це любов. І якщо тебе Бог в серці, то ти світися, ти щось ділися. От нашу помічницю режисера, після того, як ми зіграли цю казочку для дітей в фоє, а там така гарна лисичка вона була, її почали називати лисичкою. Дітки вискакують зранку і кажуть, а лисичка, де лисичка, де лисичка? А казки українські казки були. І я кажу, що бачите, як в українських казах, хитра лисичка. Пустіть переночувати або пустіть свій домик. Вона зайшла і почала хазяйнувати, почала щось красти. Я кажу, сказка лош давній намек. Ну, не пускайте лисичку додому, будь ласка, дайте і відпустіть її, якщо. Але не запрошуйте до себе додому. Ми ж це бачимо на нашій історії. Треба дбати про своє, треба своїх підтримувати. І ми дуже раді, коли до нас хтось потрапляє, ми ділимося своїми думками, своєю творчістю. Ну, взагалі, я хочу сказати, що ось нещодавно ми там зробили декілька кліпів на вірші Ліни Костенко. Ну, це просто, знаєте, її вірші, ти думаєш, Боже, коли вона це писала? Це вже 20-10 років. Ну, усі часи. Її крила, що люди добрі. І зараз, от під цей час, під час воєнний час, ви розумієте, коли хтось включається в цю роботу, ти розумієш, наш. А хтось так. Справа в тім, що у нас політики не було. І заборона говорити поза роботою іншою мовою ніколи не було. У мене колектив більше російськомовний. І вони навіть самі просять мене, Ольга Дмитрівна, ви з нами спілкуєтесь. Я кажу, ну добре, давайте так, заходимо в театр, починаємо, я коли працювала на радіо, був таке правило. Переступив поріг роботи, починаєш говорити державною мовою. Будь ласка, йдеш туди, ти там хоч на їдеш, хоч на молдавський, хоч на пресідський, англійський.
професій, на які хочеш. Але робота є робота. І тому, ну, як то кажуть, коли говорили, як це говорили, насильственна Україна. Люди, ви про що? В Україні? Насильственна? Будь ласка, у кожного народу є своя мова. У цією мовою треба спілкуватися. Ніхто не забороняє, ніхто ніде. Зараз он Чепурняка слухали, наш КВН Дегіон, виїхав в Ізраїль, каже, ніхто ніколи, ми грали і свої ті самі, ніколи не було цього, ніколи. І я можу підтвердити, у нас різні люди були, коли з іншими думками. І зараз, як от події змінили їх світогляд, як вони зразу зрозуміли, все стало на свої місця. Якщо колись якась пропаганда на когось ще діяла, то після цього, що відбулося, вже ну, немає про що говорити. Так, так, так. Пані Оля, ну я всі знають, всі все розуміють. Всі, хто тут жив, так. Всі знають, що було насправді, так. І як це було, в які часи, і тут не може бути іншого не може бути. Так, пані Олю, а з приводу тих вистав, які от зараз готуються, так, от ви комедію вирішили приготувати. От ви казали, що людей треба ж трошки витягати з цього стану. Да. Тривогу треба змінити на щось інше. Інше, так, щоб трошки розрядити. Да, що це буде за вистава? Ви знаєте, інтригу залишу, я просто скажу, що коли треба було показати, і ми згадали, що у нас от є таке, тільки не всі актори виїхали, і у нас є для діток вистава, і є дві моновистави про Фріду Кало, і жінка, яка йшла поруч, це через дружину Ольгу Хорожинську, розповідається про подружнє життя Франка. І ми прибирали речі, сцени, грали, але це такі матеріали важкі. Ми познайомили людей з тим, що могли показати, але вони зараз кажуть, ми хочемо ще щось інше подивитися у вас. Я кажу, ми відновимо зараз вистави, бо не всі актори ще повернулися з евакуації, але давайте будемо нове, тому що, ну скажімо так, щоб не дуже задумуватись, ну у нас в житті часто такі бувають, що якісь дуже відносини між людьми, кохання, щирість. Mm-hmm. І раптом хтось скочив, як то кажуть, у гречку, чи пішов чомусь, не зрозумівши. Ну, скажімо так, це комедія, але будь-яка комедія, вона говорить про якісь речі, які у нас у житті стаються. Чому вони стаються, то вже інше питання. Але якась така колізія легка, і оскільки у нас Артем Лебедєв вже ставив одну виставу за своєю п'єсою, це «Мій чоловік-сусід Таморка», ну, така комедія ситуації. Я сказала, якраз він сам луганчанин, вже багато років, ще з 14-го року, поїхав з цієї території і мотається по всій Україні, і працює. І в нього так виявився час, і, власне, сценарій він буде писати. П'єса його. Угу. Режисура його, він поставить і поїде потім далі мандрувати, як творча людина далі, але в нього зараз цей час виявився. І ну, ми ще думаємо, як назвати цю виставу. П'єса називається «Коралова брошь». «Коралова брошь». Ну, я не знаю, чи така залишиться назва, чи ми щось придумаємо, ще щось. Але дуже цікаво, і якщо там бачили якісь кадри. Бачили. Ну, актори дуже заводяться, бо це так весело, зі змістом, але весело. І воно не потребує дуже багато витрат, бо, ну, вибачайте, ми не працювали, і зараз у нас наш кошельочок трошки схуд, бо треба було працювати на те, що потрібно було за воєнним часом. Ми зараз, до речі, бачимо ще світлини. От, а це на шелтері в Жовтневому. Це ми в Жовтневому також, там дітки, і ми їздили, і казочку показували, концертні програми, і на Пасху, і концертну програму таку там внизу, і познайомилися там з цими дітками. От я зараз... А це в Бубамарі. Це в Бубамарі, там кафе. Он, бачите, там ліжка, тут же дітки. І ми такими мобільними групами витягали їх і українські пісні, і англійські там. І... А видно, що так весело, ще такі відбуваються. Ну, заводили. Що там... Ну так, що заводили. Діти з задоволенням приєднаться, дорослі. І взагалі так дуже приємна така атмосфера. Ну ви розумієте, справа в тім, що завдання нас, як працівників культури,
оту червону калину підняти і розвеселити. І люди кажуть, ми начебто відволіклися, ми наче побували в тому часі, в мирному часі. Всі чекають, коли ж це все закінчиться і молять Бога. І я кажу, Господи, ну всі вже познали, ну давайте тепер ми наше випробування на терпіння, бо скрізь ці бікборди, Господь з нами, Він все бачить, Він нас підтримує, треба витримати. Вже коли ми зараз вже Азовсталь там когось виводять, ми вже, Господи, ну слава Богу, як уже там далі буде, але сьогодні, от зараз сьогодні вже сказали, що на Запоріжжя коридор зелений, до 16-ї години там хтось виїжджає, попереджають. Але, ну, знаєте, якщо є на тому боці люди, які розуміють, що не можна вбивати, не можна на сусідів зазіхати, не можна оці те, що в Біблії сказано, не побажай в заповідях. Так. Якщо у них в серці є, і ми кажемо, ну якщо вас посилають, здавайтеся, ну тут ви залишитесь живі. Ми завжди спілкуємося з Білорусі, там хто у нас знайомий є. Якщо вони притомні, якщо вони все-таки йдуть на якийсь діалог, а якщо вони кажуть, що ви нам тут кажете, все, ну якщо людям вже вони не хочуть нас почути, нічого казати, тоді треба опікуватись тими людьми, хто зараз тут. І я ще хочу сказати, що, от ви знаєте, оце таки у нас департамент гуманітарної політики, як би то не було, він розуміє, от управління культури розуміє, що творчим людям їх сковувати не потрібно. Їм треба так, знаєте, як от у нас коли був черговий проєкт від культурної столиці, а ми проводили фестивалі, вони нам подарували такі росточки малесенькі і сказали, оці росточки треба тільки поливати. Поливати і так їх окучувати. І оце, знаєте, оце, тому і куст так цікаво так звучить, знаєте, як коли починаєш над цим думати, що добре, бо тільки оціми запретами це не роби, туди не ходи, так не говори, це не роби. Нічого. Ми вже бачимо результати такої політики. І от, власне, за що ми боремося, це, мабуть, за нашу культуру, за нашу мову, за нашу можливість вільно говорити, висловлювати свою думку, вільно творити. Бо от я подивилася на ті колективи, які просилися до нас, які вони гарні. Вони, може, десь ще не досягли такого професії. Але ті дітки, які той майстер-клас хлопчик, який з Донецької там області прийшов, каже, я по комп'ютеру вчився грати на гітарі, а ми запросили викладача з музичної школи, він показав акорди. А він, Оля Дмитрівна, дайте мені свою гітару, у вас класна гітара, я хочу на ній пограти. Я колись куплю таку гітару. Ви розумієте? І оцей стимул, якщо вони долучилися і до людей, до культури, оце маленький оцей росточок, якщо треба поливати, він виросте, він зазеленіє, ну, в такому гарному розквітне. Проросте найкраще. Пані Олі, ну, наостанок, звичайно, скільки ви всього тут доброго наговорили, такого життєдайного, справді, зараз так слухаєш вас і розумієш, наскільки ви можете об'єднати людей, наскільки ви можете дарувати тепло, доброту, щирість, ту, яка у вас є. Наостанок, все ж хочеться почути від вас для нас, для всіх зараз. Можливо, те, що для нас, для всіх найголовніше. Ви знаєте, я скажу, мабуть, словами Ліни Костенко. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це насправді старт. А закінчується цей вірш, каже, принаймні від нас те, що залежить, принаймні вік прожити, як належить. От як належить, я бажаю, щоб кожна людина розуміла, як належить, щоб зберегла свою душу, своє серце, своїх ближніх, щоб ніколи не зазіхала на чуже, щоб ту корупцію ми побідили, яка у нас була така, вона скрізь є. Але мовчати не треба, не треба. Тоді ми, я думаю, заживемо по-іншому. Це такий випробувальний у нас такий крок зараз. І вже побачили, що Україна – це не маленька і слабенька, як можна за 2-3 дні досягти. А ну спробуйте, отакий кулак.
отакий хазяйновитий кулак, покажемо. Ну, я долю крутити не буду. От, я культурна людина, але всі, мабуть, зрозуміли, що, ну, треба рахуватися. Так, не чіпати, не чіпати не чужого. Чіпати. Так. Чудова, щира Ольга Волошина сьогодні була в нашій студії. Дуже дякуємо вам, дякуємо за це все. І я думаю, що вам це все віддасться сторицею. Справді, те, що ви даєте, дай те, Бог. Чим ви ділитесь, чим можете. Головне, щоб наші люди і наша країна вийшли з цього мороку, побідили цей мордор і зажили, як завжди ми малюємо мальви, красиві, гарні квіти, щоб оцей Петриківський розпис був символом Дніпропетровщини. Це світле, красиве, багате. Ну, я вірю в тому. І хочу, щоб всі так вірили. Звичайно, так і буде, так і буде. Пані Оля, дуже дякуємо вам, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.